Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас гудзикове відео. Але розпочнемо ми його з брошечки. Ось таку брошечку я придбала. Я не могла зняти вам розпаковку, бо мені треба було розпакувати її на пошті, щоб перевірити, чи саме ця брошка прийшла, тому що у продавця було декілька брошок. Коштувала вона не дешево, скажімо так, тому що це скляна брошечка виробництва Чехословакії. Скажімо так, перша половина 20-го століття, тому що сказати точно я не можу. Якщо ви колекціонуєте скляні брошки або дивитесь блогерів, які показують скляні брошки, ви бачите скляні брошки, але там трошки інша застібочка, вже пізніша, яка впаяна в саме скло. Тут скло, от не можу стверджувати, припаяне на метал або приклеєне клеєм, стверджувати я не можу. Тому що Чехословаччині використовували таку техніку, як напаювання скла на метал. До речі, перші скляні гудзики початку 18 століття саме так і виготовляли. Скляні кабашони напаювали на металеві основи. Ця техніка використовувалась все 19 століття і ще на початку 20 століття. Так, чому же я, колекціонер гудзиків, придбала цю брошечку? Я коли її побачила, в мене аж затіпалось все. Тому що я маю ось такий гудзичок. В Чехословакії дуже часто використовували схожі молди, вони відрізнялись тільки за розміром молди, форми. От. І ми тут бачимо, ну що, це оленятко, мабуть, в листі, так. Це гудзик, я думаю, десь 70-ті роки. Він зовсім-зовсім малесенький. От, ще не хочу фокусуватись. Ну, так подалі, хотіла вам поближче показати, поближче не виходить, розфокусовується. Тож, це гудзик, він буває різних форм, різних розмірів, він найменший, є ще більші. І, як бачите, є брошки. Ну, от чехи, які повністю поставили економіку своєї країни на виготовлені біжутерії, от виготовляли такі і гудзики, і брошки. Ви навіть не уявляєте, яка це рідкість, така брошечка. Там була ще одна із зображенням Пегаса. На жаль, гудзика з Пегасом я не маю. Я би їх з задоволенням придбала дві, якби не ціна. На жаль, я не можу за такою ціною дозволити собі придбати дві брошечки. От якщо не буде розфокусовуватись, я залишу. Так, що ще хотіла сказати, забула, перепрошую. Ну, показати не зможу, вам доведеться повірити мені на слово. Тому що антикварні чорні гудзики, можливо, брошки, я не знаю, чи були тоді брошки, були гудзики великі, я вам далі їх покажу. На просвіт вони такого яскраво-марганцевого кольору. Більш пізніші, перша половина 20-го століття, на просвіт такого вже більш фіолетового кольору. І ця брошечка, звичайно, що вона не просвічується, бо там знизу метал. Але коли я підсвічувала її ліхтариком, вона має подряпинки, і от в подряпинках вона віддала мені таким фіолетовим кольором, що говорить нам, ну, про першу половину 20-го століття. Чому же я сказала, що великих таких брошок не виготовляли? Тому що такого розміру, навіть більшого, були гудзики. Ось це великий, 4 см в діаметрі, і це гудзик. Багато хто їх називає пришивними брошками. Як на мене, це невірно, тому що брошка – це така собі прикраса,
Так, гудзики на той момент так само слугували прикрасами, але все ж таки гудзик – це застібка. Як застібались такі великі гудзики? В нашому розумінні гудзик ми продіваємо в петельку. На жаль, я не зберігла фотографії і вже їх не знайшла. Я бачила в інтернеті спосіб, я думаю, я вас здивую, яким же застібали такі великі гудзики. Це було дві петельки на одязі. Тобто гудзик не пришивався, що, до речі, дозволяло кожен раз використовувати інший гудзик. І це вже така собі, да, зараз ми називаємо це брошками, але це ж все-таки був гудзик і використовувався він саме для застібання. Тобто на двох частинах одягу була петелечка, вона накладалась одна на одну, зверху прикладався гудзик, а зі зворотнього боку в цю петелечку, в ніжку гудзика, застібалась булавка. Звичайна булавка. І отак гудзик тримався на одязі, тримав застібнутим одяг. Я не знаю, чи ви зрозуміли те, що я вам пояснюю. Мабуть, я зараз візьму банально два шматочки паперу і покажу вам, як воно все мало виглядати. І так, давайте спробую пояснити вам, як працювала ця застібка. Уявімо, що це тканина, так? На одній частині і на другій ми маємо петельки. Я прорізала отвори. Воно накладалось один на один. В цей отвір зверху вставлявся гудзик, а зі звороту в цей гудзик, ну, бачите, це не тканина, не дуже зручно. Да, і тканина ж, вона тонша, продівалась булавка і застібалась. І таким чином це була і прикраса. Хочу сказати, що зазвичай так гудзик використовувався на одязі один. Інші гудзики були або менші, або взагалі потайні. Тож гудзики такого великого розміру не продівались в петлю. Ну, або не завжди продівались. Ще хочу сказати, що в Сполучених Штатах існували гудзики з двома петлями. Ось такий великий гудзик, і ось тут замість одної було дві петельки, які так само застібались, вони не пришивались обидві, вони застібались на якусь булавочку. Я думаю, для вас це цікава інформація, правда? Тому що великих гудзиків трапляється дуже багато, як, наприклад, ось цей. Він великий, да? Це так само кінець 19-го, початок 20-го століття. Або ось цей. Ну, зараз ви називаєте це пришивна брошка, але повірте мені, це гудзик, це не брошка. Він так само великий. Можливо, якісь і пришивали. Я не буду спорити і не буду казати, що застібали саме так. От, або ось цей. Бачите? Він підписаний 1909 або 4 рік, я не можу стверджувати, підпис майстра, який розмалював цей гудзик. Це гудзик порцеляновий. От, або ось цей. Він, бо я думала, він ніби і важенький, але от така тоненька пльоточка, і якщо її туди-сюди застібати, розстібати, ну, можна зіпсувати гудзик. Всередині встало якесь натуральне каміння, то не скло. То, можливо, і цей гудзик застібався саме зі зворотнього боку на булавочку. Сподіваюсь, ви зрозуміли. На жаль, я не зберігла фотографії. Я дуже шкодую, але не завжди є можливість. От. А отакі звичайні гудзики, вже трошки менші. Давайте я вам по розміру, щоб ви зрозуміли, бо я розумію, що камера не показує звичний розмір. Да? І ви не можете зрозуміти. А ось такі гудзики, вони вже продівались в петельки. Це було 100%.
Ці гудзики скляні, Чехословаччина, кінець 19-го, початок 20-го століття. Цей гудзик Франція або Німеччина, всередині перламутр. От ці гудзики продівались. Ой, я вам покласти. Потім були ще ось такі гудзики. Вони ніби і великі, але вони видовжені. Це гудзик сучасний, але форма у нього стара. Це Чехословаччина, скляний гудзик. Але його вже більш зручніше було продівати в петельку. Я ще маю ось такий. Думаю, що це гудзик не антикварний, вінтажний. Металевий в емалях. І всередині пластикова вставочка люцитова. От, але їх, він наче великий, але бачите, він пришивався ось так, видовжено. І ширина в нього вже менша, ніби от і звичайного такого меншенького гудзичка. Да? І його вже простіше було просунути в петельку. Але пізніше так само відійшли від таких великих гудзиків, більше використовувати почали брошки як прикраси. А гудзики вже звичайний розмір. Ось такі. Це Чехословаччина. Трошки менший. Чехословаччина. І ось такий. Це так само Чехословаччина. Я хочу наголосити, що це не дитячі гудзики. Бо в розумінні людей пострадянського простору все, що з тваринками, це дитячі гудзики. Ні. Це жіночі гудзики жіночого одягу. А перекочували тваринки на жіночий одяг, скоріш за все, з мисливського одягу. Ось такі маю екземпляри в своїй колекції. Я перепрошую, камера розфокусовується. Сподіваюсь, відео було вам цікавим і корисним. Бо я знаю, що взагалі дуже мало хто знає про такий засіб застібання гудзиків старих. І багато хто дивується, як же такі величезні гудзики застібали. І багато хто їх називає пришивними саме брошками. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.